Мамо, здрастуй, моя рідна, привіт усім. Як ваші справи? У мене все сьогодні так само, як і вчора. Кожен новий день схожий на наступний. Поки в мені живе надія, я не самотній. Мамо, пробач мені за те, що мене немає поруч. Дякую тобі за життя. Дякую за моїх любих сестер, за наше щасливе дитинство, сповнене твоєї любові. Лише тепер я по-справжньому розумію, яким щасливим воно було. Я знаю, що ви всі боретеся за мою свободу. Я вдячний кожному, хто говорить про мене. І ця думка зігріває сильніше за будь-яке сонце. Ти просиш розповісти про себе, але що тобі сказати? Тут, де я зараз, похмурий та сірий Володимирський централ. Бетонні стіни та залізні двері. Вікно виходить на цегляну стіну. Я не бачу ні неба, ні сонця. Я тут під конвоєм, наче страшний злочинець, наче я дикий звір, хоча я лише молодий хлопчисько, впертий, вільний в серці та вірний своїм принципам. Я потрапив в цей паралельний світ жахів та страждань. Стіни тут пропитані болем. Я це відчуваю, болем мільйонів зламаних доль. Жах, що я теж тут, хай навіть це суворий урок, але навіщо? Невже цей світ може існувати лише злом? Я не приймаю це. В одиночній камері мене рятують книги, а мої сусіди – родина тарганів. Сьогодні дочитав ще одну книгу. Вони були уважними слухачами, щоб міг подумати, що у свої 19 років я ділитиму свої дні в самоті саме з ними. Та навіть серед усього цього є дещо дуже хороше. У неволі я зустрів людей, і повір, це прекрасні люди, таких рідко зустрінеш поза цими стінами. Моїми друзями стали Богдан Зіза, Сергій Цигіпа. Він обіцяв бути мені дідом. Я пам'ятаю, привіт, дядь Сергій, Пашко Запорожець, Ярик Жук, Кисельов, Рязанов, Расторгуєв. Це чудові, гідні люди. Передаю вітання їх родичам. З Богданом ми добре задружилися, він прекрасний, але я часто сумую. Я намагався підбадьорити його своїм дурачливими жартами. Ти ж знаєш мене, він тобі дуже сподобався. Він теж сирота, як і ти, а його маму теж звали Сусана, як твою. Він, як і ти, малює. Я часто думаю, як було б добре мати такого брата. Ти полюбила б його, як мати. Я ж знаю у тобі стільки любові, що ти могла б зігріти нею весь світ. На волі життя теж зараз нелегке, та у мене тут своє поле бою. Кожен новий день – це боротьба за те, щоб прокинутися вранці. Я відірвана від новин, від світу, від вас. Я сумую, бо мені боляче, що наша країна проходить через страшний, важкий час в своїй історії. Але навіть зараз на волі є якийсь вибір. Не у всіх, звісно, але можна помилятися, можна починати спочатку, можна шукати свою дорогу. Тут вже вибір відібраний на 7 років. Я навіть не знаю, як зараз цей час зміниться, як за цей час зміниться світ. І час вислизає крізь пальці. 22, 23, 24 і далі. 25, 6, 7, 8, 9. Роки течуть, мов пісок, який неможливо втримати в долонях. Вони зникають в пустоту. А скільки добра ми могли б зробити? Скільки встигнути сказати, побудувати, подарувати світові? Мам, я борюся зі злом, незважаючи ні на що. Кожен день тут це мій протест. Я знаю, як тобі важко самі. Колись я думав, що буду твоєю опорою, тепер усе навпаки. Моєю опорою стала ти. Я не зламався, бо ви у мене за спиною. Я не зрадив ні собі, ні своїй гідності. Я не проміняв свою совість на солодку свободу. Я тут тому, що сказав ні війні. Коли мої кайдани замкнулися на руках, я зробив свій вибір. Мам, мене немає поруч із тобою, але ти можеш мною пишатися. Знаю, я залишився тим, ким ти мене виховала. Колись все стане на свої місця. Я хочу побачити нашу країну в новому, справедливому світі і бути її розбудовником. В країні, де будуть справедливі закони, де люди будуть вільними. Я вірю, що весь світ
мріятиму побачити нову, найкращу Україну, маму. Лише дочекайся мене. Моя свобода – це мрія. Людина жива, поки в її серці живе любов, пам'ять і надія, яку їй дарують. Якщо про людину забули, вона стає живою тінню. Я бачив тут багатьох, кого зламали. Тому я цілую руки всім, хто пише листа і дарує надію. Надія не вміє втомлюватись. А люди, які говорять про нас, дають нам сили вистояти тут. Я обов'язково повернусь, дасть Бог. Обіймаю тебе, моя люба мамо.